Телеканал «Аверс» розширює мовлення. З 1 лютого у цифровому форматі Т2 нас можуть дивитися мешканці міста Дубно, що на Рівненщині. Щоб дивитися «Аверс» у Дубно, необхідно мати цифровий тюнер Т2. Аби віднайти канал, запустіть функцію автопошуку чи автосканування. Для того, щоб побачити телеканал «Аверс» в мережі Т2, треба свій приймач Т2 або ж телевізор, увімкнути автопошук, просканувати канали, і в списку ваших телеканалів з'явиться «Аверс». Наших нових глядачів із міста Дубно ми запрошуємо до співпраці. Якщо маєте цікаву тему чи інформацію, телефонуйте до нашої редакції за номером телефону 050-378-7206. Наша знімальна група приїде до вас. Дивіться телеканал «Аверс» у цифрі та підписуйтеся на наш канал на платформах YouTube, Facebook чи Telegram.